Спасибочки. Всі, хто ось тут вилітає, то кожну денечку забирайте. Хто має змогу, то заряджайте свій боксик. Заряджайте свій боксик, якщо є змога, якщо ні, то буду я кидати, але буду вже маленьке кидати. Так, забирайте всіх, хто лайкує, і в чатику, хто пише, також дружимо. Віки, дякую. Вікторія, дякую кожному. Просто лісовичок, бум, пасибі, сонце. Не знаю, чи твої палички зараховуються, але дуже тобі дякую за підтримочку. Лісовичок нас теж завжди з нами, завжди підтримує нас. Пасибі, сонце. Почекайте, а де там? Пасібочки, привітики, привітики всім, друзі. І ще, будь ласка, потапатулькайте. Поділіться нашою трансляцією. Лісовичок, де ваші палочки? Загубила? Загубила. Почекайте, зараз вам постараюсь лісовичка зловити. Ні, загубила. А, ні, ось є. Вони щось пізно почали виходити. Так, заберіть мені ще лісовичка. Даша, дякую. Хто має змогу, то отакі палочки кидайте або браслетики. Будемо вам дуже-дуже вдячні, котики. Зараховую лише 40 штучок, але дякую за наполегливість. Хтось буває на місто може кинути. Лілічка, дякую, квіточка. Лілічку заберіть мені. Макса, дружимо-кружимо. Всіх та... Борфіс, thank you so much. Дякую. Борфіс просто сьогодні ще не кидав, то він нам зараховується. Голи, дякую. Каріночку, дружим. Зайчики, хто має змогу, закидайте уже свій наступний боксик. Уже закидайте. Анічка, дякую. Анічку забираємо. Голого, дружимо, кружимо. Всі, хто ось тут вилітає поверчатиком, то ви мені там кожен денечку заберіть. Борфіс, thank you so much. Дякую, Борфіс, воно шаленючий просто. Дякую кожному. Всі, хто поверчатиком, то ви мені кожен денечку заберіть. Хто має змогу, то закидайте свій боксик. Уже кидайте, не чекайте, поки не чекайте. Вже чекає наступний боксик від вас. Так, заберіть мені ще Борфіса. Борфіс з нами завжди. Україночка, дякую. Україночку, дружимо-кружимо. Борфіс, thank you so much. Дякую, Борфіс. Дуже-дуже дякую. Спасибо тобі. Так, Сашку забираємо, маму Еріку забираємо. Всі, хто тут вилітає, то кожну денечку треба забрати. І ще, будь ласка, потапатулькайте і поділіться. Спасибочки. Валерію, дружимо-кружимо. Хто забрав топі, пишіть слово готово. Спіймали, забрали. Хто має змогу, закидайте уже наступний боксик, зайчики. Уже можете закидати. Борфіс, дякую. Борфіс нам скільки паличок накидав. Заберіть собі людиночку, людиночка також зайде і вас підтримає, накидає вам там паличок. Тому заберіть собі чоловічка, треба забрати людиночку. І ще потапатулькайте і поділіться. Пасибічки, українка, дякую. Та ви що, топ, знову 42-ге. Хто нас перегнав? Ми 41-ші були. Перегнав нас хтось, да, там дівчинка стрімить, перегнали нас. Вертаємо наше 41-ше місце. Наташа, дякую. Лілічку заберемо. Наташу, дружимо-кружимо. Легенда, дякую. Голий, пасибічки. Всі. Друзі, кидаємо боксика. Поки є онлайн, то кидайте боксики, покидайте боксики. Хто ще не кидав особливо, кому не вистачає 100-200, друзі, до 1000 кидайте боксика. Мяу, дякую, Наташу забираємо. Мяу, дружимо-кружимо. Всі, хто тут вилітає поверчатком, то ви мені там кожну людиночку задружили, забрали, до серця прижали, домовилися. Наталі, дякую, Добі забираємо. Дивіться, які у нас всі шалені люди тут. Пасибі кожному. Так, поїхали когось ставити на закріпчики. Борфіс, дякую, Борфіса, дружимо-кружимо. Нічого собі, скільки нам сьогодні балю приніс Борфіс, да? Так, заберіть мені Добі, забираємо. Віталія, дружимо-кружимо. Не бачу підписок на топі. Буде підписка, зайчики, будуть закріпи. Не буде підписок, не буде закріпчики. Я взагалі не бачу підписок на 1, на 2, на 3. Друзяшки, ось після Олічки дивлюся взаємно, Оля взаємно. Після Олічки не буду ставити закріпи, якщо не зміниться циферка у наших топів. Наташа, дякую. Наташу, Людмилку забираємо. Всі, хто вилітає поверчатком, то там кожну людиночку треба задружити, домовилися. Наташа, Арінка, thank you so much. Дякую, забирайте кожну. І ще, будь ласка, потапатулькайте, поділіться нашою трансляцією. Неон забрали, Влада, дружимо-кружимо. І ще тапатулечкаємо і ділимося. Влад, пасібочки, Юрочку забираємо, Макарчика. Зайчики, не бачу підписок на топів. Не буде підписок, не буде закріпчиків. Оля взаємника, Олічку вже забрали. Друзі, чекаю, поки зміниться циферка. Змінилася циферка, є закріп. Анастасійка, дякую. Сістер С забрали. Пасібочки, дякую. Віталій, дякую вам велике. Віталія, рисування забираємо. Дивлюся, є підписка на топів? Немає, є. Нема підписок, зайчики, не буду ставити закріпи, поки не буде підписок. Я там жодної підписки не бачу, котики. Жодної підписки. Хто має змогу, то закидайте боксики. Якщо немає, то я вам буду маленькі кидати просто. Пасібочки, голий, дякую. Що у вас такі за ніки? Голий. Такі ніки подумають. Пасібки, дякую. Так, є підписка, супер, значить є один закріп. Друзі, якщо на кожну людиночку є плюс один друг, то значить є один закріп, зайчики. А так далі, дивимося зараз Дашу, якщо Даша взаємненька. Яночка, дякую. Яночку, Наташу забираємо, Влада, всі, хто тут вилітає, то кожну людиночку мені заберіть, домовилися. Так, дивимося, є підписка, є. Супер, у вас повинні бути наші всі топи, зайчики. Якщо немає підписки на топі, не буду ставити наступний закріпчик, не буду. Робимо Денису 1900, друзів, зайчики. Лілічки робимо 1700. Не бачу підписок на Лілю, не бачу. М-м-м. Топ-3 у нас лісовичок, 10500, поїхали, 10600 робили.
топ-4 у нас зайчики Номасвело. Номасвело ще 15 друзів і 400 буде. Каже, щось поганенько, мені людиночку забираєте, обіжаєте людинку мені. Джокер, дякую, не ображайте мені людей. Так, топ-5 у нас Альонка, супер, дружимо. Топ-9 у нас зажигалка. Ой, топ-6 у нас зажигалочка. Зажигалочки робимо 8900. 8900, 9000 вже треба зробити. Марійка, дякую. Марійчку, дружимо, кружимо. Так, далі у нас топ-7 Джокер. Джокера взагалі мені Джока Джо не забираєте. Він тут літає, скрізь літає. Пасібочки, дякую кожному. О, до нас там Равлік повернувся наш. Равліка мені задружить. Бачите, людиночка повернулася до нас. Пасібки. Яночко, дружимо, кружимо. Всі, хто тут літає поверчатком, то ви мені кожну людиночку заберіть. Домовилися? Так, топ-8 Борфіс, топ-9 Веронічка, 10 Українка, 11 Марійка, Фенікс і Танюшка, зайчики. 13 топів треба забрати. 13 людей, 13. І Равліка мені ще задружить. Ми сьогодні йому нарешті 1000 зробили. Так, хто забрав наших топчиків, то біжіть. Цього готова, спіймала, забрала. Хто має змогу, закидайте свої боксики. Привітики, Ксю, дякую, квіточка, дякую, Ксю забирає, Марі, дружимо, кружимо. Дякую кожному. Кидайте отакі палички. Так, собаяки, вибачте, будь ласка. Собаяки, дивимося вас, є підписка. Так, пасібочки, дякую кожному, щось не можу відкрити. Дякую кожному, щось не можу відкрити. Вашу сторіночку, а ну дивимося, є? Друзі, ще потапатулькайте, заберіть мені наших топів максимальненько, домовилися? Є підписка, собаяки, взаємненькі забираєте, привітики всім. Друзяшки, потапатулькайте і поділіться так гарнесенько нашу трансляцію. Чи я знову заглючила? Та ну... Є, не глючу вже, друзяшки, чи глючу? Ану, секунду. О, Борфіс, дякую. Глючу чи не глючу, котики? Бо я не бачу, бо я не знаю, бо я тут глючу в себе, а у вас не знаю, чи глючу. Напишіть, будь ласка, чи глючу я, чи ні. Дякую кожному, пасі. 41 місце, ура! Поїхали 40-го забирати, зайченятка, ви зараз знову спережено. Дякую за 41 місце, ви що, соленючі просто сьогодні, ефір шалений у нас. Дякую кожному за таку мега-підтримочку, мені дуже-дуже приємно. Так, друзі, чекаю ваш боксик, не буде боксика, пішла вам кидати, але ж я вам маленькі боксики кидаю, тому хто має змогу, хоче прокачати. Поки є онлайн, то кидайте боксики, бо потім онлайн піде, уже не буде таких підписочок, які ви хочете. А зараз на сундук може спокійно 200 друзів підписатися. Так, друзяшки, дякую. Хто забрав наших топів, там до нас Равлик повернувся, то потім вже все добре, а то глючило. Да, вибачайте, що глючить час від часу. Таке буває. Це сьогодні інтернет просто в шоці від нашого шаленого ефірчика, друзі. Хто забрав топів, пишіть слово готово, масло, дякую. Або спіймав, спіймала, забрав, забрала. Домовилася, готова, або спіймав, спіймала, забрав, забрала. Ой, ми знов 42-й. Нас там обганяють і обганяють, друзі. Да, обганяють і обганяють. Поїхали забирати 41 місце. Джоке, дякую. Джоке, Борфіса забираємо. Привітики. Так, я бачу, там нам дівчинка пише, забрала красиво. Давайте поставимо Мері. Напиши просто забрала без цвіточки. Без цвіточки напиши.